Добрий вечір, шановні краяни. Вітаємо вас. Це вечір у Львові із Юрієм Євтушиком і чарівною Вікторією Сотник. Ми те, що ми їмо. Сьогодні поговоримо про те, як відрізнити якісну продукцію від фальсифікату. А також про роль церкви у розвитку кооперативного руху в Галичині і взагалі в Україні. І про мості святого Івана Боско, які незабаром прибувають до Львова. Про це варто знати. Залишайтеся разом із нами. Ну що ж, любі наші, ми починаємо наш ефір традиційно із новин, які ми шукаємо в інтернеті. Серед усього негативу ми намагаємося знайти щось цікаве і позитивне. Вибираємо спеціально для вас, щоб зарядити вас позитивною енергією на наш ефір. Ну, Вікторія, стосовно позитивної енергії, ми вчора говорили про тернистий шлях України до європейської спільноти. І от з'являється інформація, виявляється, Хорватія вже 1 липня стає членом Євросоюзу. Вони виконали всі умови і готовий 28-й член європейської спільноти. Я думаю, нам з них треба брати приклад. Будемо. От в продовження до Європи, хочу сказати, що допоки ми намагаємося потрапити в Європу, Європа пильно стежить за нами. Ну і щось не дуже її приємні факти потрапляють на очі. От знайшла сьогодні інформацію, що європейські архітектори занепокоїлися долею історичного центру Львова. Зокрема, представництво Ради архітекторів Європи в Україні стурбовано станом архітектурного ансамблю історичного центру Львова, який належить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Про це йдеться у листі представництва до прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Більше того, європейські архітектори вимагають порушити кримінальні справи проти осіб, які руйнують спадщину Львова, та чиновників, які до цього також причетні. Ну, то, що Європа пильно стежить за нами і, скажімо, намагається якось допомогти, це добре, а то, що у Львові є кілька проблем. Об'єктів в історичній спадщині, я думаю, це всі знають. І кілька? Ні для кого не секрет. Ну, будемо говорити кілька. Чомусь їх кількість зростає. Ну, це зростає, це тенденція. І, скажімо, про неї багато говорять і пишуть. Але ну, ми про позитив говоримо. Але я якраз хотів сказати про позитив. От, виявляється, депутатська група Львівщини все-таки вибила нашого Кабміну 5 мільйонів гривень на реконструкцію чи реставрацію театру імені Марії Зеньковецької. Невідомо, коли ці кошти, правда, прийдуть, але будемо сподіватися, що прийдуть, і врешті-решт буде театр приведено до порядку. Це все-таки своєрідна візитівка Львова. Оце позитив справжній. Ну, і ще новини до позитивної тематики. Я пропоную нашій вечірній програмі запровадити таку рубрику, як «Знай наших». Як вам ця рубрика? Подобається? Ну, класна рубрика. Звичайно, треба з наших знати, популяризувати і всім розказувати, які наші є люди і чого вони досягли в світі. Так, насправді українці відомі не тільки негативом, а дуже багато позитивних моментів про українців. І у Європі про це знають, і у всьому світі про це знають. Ми мусимо так само про це сказати. От, наприклад, класна новина. Львів'янка може здобути корону міс світу у Канаді. Уявляєте? Уявляю. Це було б дуже гарно. Так, але, на жаль, це не від України. 19-річна українка за походженням Софія Чорні стала учасницею канадського туру «Конкурс міс світу», фінал якого відбудеться у Ванкувері 8 і 9 травня цього року. Софія народилася у Львові і у 4-річному віці разом з родиною емігрувала до Канади. Софія навчалася в українській суботній школі імені Івана Франка, вільно спілкується українською мовою і завжди пам'ятає про українське походження. В одному з виходів учасниць конкурсу Софія планує вдягнути вишити український національний костюм. Уявляєте? Ну. Я хочу побажати їй успіху. Любуються всі і українським гарним строєм. Ну, але нам пора перейти до наших регіональних новин. Але я тут хотів тобі в контексті, Вікторія, «Знай наших» сказати. От, іспанці, коли там не грають Барселона і Реал, це вони називають «Ел Класіко». Скажімо, для мене, коли Галина Тищук веде новини в інформації, це теж є «Ель Класіко», і ми їй надаємо слово і слухаємо новини регіональні і львівські. Юрій Михайлович, ви страшний поціновувач жіночої краси. Я і таланту. Не можу з цим не погодитись. Галина, доброго вечора. Що цікавого сьогодні відбувалося у Львові? Розкажи нам, будь ласка.
Добрий вечір, Вікторія та Юрію. Журналісти новин цілий день працюють над випуском, тож вже о 20:30 розкажемо про те, як завдяки втручанню наших журналістів комунальні служби нарешті збили небезпечну снігову брилу, яка більше тижня звисала з будівлі у центрі Львова. Ще про щасливий порятунок 13-річного хлопця, який опинився у водяному полоні. А також коротко про новий проект ТРК «Львів», який стартує вже цієї неділі. Для поціновувачів суперечок та гострих думок стартує програма «Стильний бум». Не пропустіть новини о 20:30, чекатимо на вас. Юрію, Вікторію, вам гарного вечора, гарних гостей та хорошої програми. Дякуємо. Ну, Вікторія, чим не ель-класіко? Бачите, Галина підтримала нашу хвилю позитиву, в неї також позитивні новини. Я пропоную перейти до наших гарних гостей, яких нам так бажала Галина Тищук. Шановні гості, заходьте, будь ласка, до нас, приєднуйтесь до нашої компанії з Юрієм Михайловичем. Так. Я нагадую, ми сьогодні будемо говорити, ну, напевно, не дуже, напевно, про позитивну таку тему, але дуже важливу тему. Ми будемо говорити про те, що ми їмо. Так, але з цієї теми можна буде витягти позитивні висновки. Я сподіваюся, для кожного з глядачів, які будуть дивитись нашу програму. Добрий вечір, шановні гості. Ну що ж, я представлю наших гостей. Почнемо із Ігоря Коцюмбаса, директора Державного наукового дослідного контрольного інституту ветеринарних препаратів та кормових добавок. Добрий вечір. А також у нас є Ольга Шебентовська, завідувач сектору морфологічних досліджень, кандидат ветеринарних наук. Все правильно, пані? Правильно. Дуже гарно. Добрий вечір. Та також Тарас Левицький, завідуючий лабораторією контролю кормових добавок та преміксів. Добрий вечір. І Роман Павлів, начальник головного управління Держсанепідемслужби у Львівській області. Добрий вечір. Добрий вечір. Юрій Михайлович, у нас сьогодні унікальний випадок. У нас сьогодні унікальна можливість задемонструвати формат програми «Вечір у Львові». Якщо... Ні, ви зачекайте, можна я скажу глядачам? Можна. У нас сьогодні унікальний випадок «Жінка у кроваті». У нас ще такого не було. Дуже гарна кроватка, але... Юрій Михайлович. Шановні гості, формат програми «Вечір у Львові» передбачає розмову без кроваток. Я не знаю, як ви до цього ставитесь, але в нас є прохання, скажімо, якщо по можливості, щоб ви позбавилися кроваток. Зараз? Зараз. Так, ми перевіряли, ви знаєте, як тільки гості знімають кроватки, розмова стає розкутішою, глядачі знають, що тут всі правду прямо в екран ріжуть, чисту. Ольга, дуже вам дякую, що ви на нашій хвилі. Ну що ж, гості готові вже до розмови. Ми пропонуємо її розпочати із відеосюжету. Дослідження робила Зоряна Тивін. Давайте подивимося, що ж відбувається із продуктами харчування в Україні. Чи часто ми задумуємося про те, що від харчування свійських тварин залежить наше з вами здоров'я? Адже в м'ясі і в молоці концентруються всі шкідливі речовини. Якщо вчасно цього не виявити, наслідки можуть бути великих масштабів – від алергічних реакцій до важких отруєнь і навіть зміни генетичного коду людини. З чого і коли виготовлено? Звідки ця курка? В якій водоймі плавала ця риба? Що їла корова, молоко якої я маю пити? Такі запитання ставлять споживачі в країнах, де дбають про безпеку продуктів харчування. Ми ж останнім часом ні про що не запитуємо. І навіть на маркування уваги не звертаємо. І таки даремно. Погодьтесь, така покірна поведінка споживачів тільки на руку недобросовісним виробникам та реалізаторам продуктів харчування. Стараємося дивитися, щоб була дата виготовлення, щоб підходила нам... Сири, беремо не сирні продукти, стараємося брати сири такі натуральні. В саму першу чергу дивишся на зовнішній вигляд. Якщо воно гарно виглядає, то тоді вже часом навіть не подивишся на дату. Шлях м'ясної чи молочної продукції до нашого столу починається з поля. Там росте сировина для кормів. І вже на цьому етапі важливо бути впевненим у правильній технології обробки ґрунтів, дотримання екологічних та біологічних норм догляду за рослинами. Далі урожай збирають і знову виникають ризики. Неправильне зберігання, домішки, хімічна обробка та інші. На кожному етапі вирощування, переробки чи збуту продуктів харчування відбувається втручання людини, бажаючої вдосконалити, модернізувати, здешевити товар, підвищити темпи виробництва. Для прикладу, технологія вирощування курчат-бройлера колись передбачала 68 днів дозрівання. Тепер наука щоразу вкорочує вік курки.
За 42, а то й за 38 днів стимульована гормонами і хімічними препаратами виростає 2-кілограмова тушка. Феноменально, але не смачно і абсолютно не корисно. Ну що ж? Ну, з корми ситуація більш-менш зрозуміла нам після сюжету. Я пропонував би почати розмову, так мовити, щоб ви, шановні, обмінялись думками на такі питання. Українці готуються до Великодня, будуть з великими партіями закуповувати ковбаси. В суспільстві побутує думка, що м'яса там нема. Тобто, чи є воно там, скільки його там і що там ще є, крім м'яса? Я знаю, що там є. Ну, всі кажуть, що там є туалетний папір, і тому ковбасу можна їсти навіть у піст. Чи це правда, чи це ні? Неправда. Ну, якщо пане можна Ігоріч, мені так, я задам такий тон, тому що є частково правда, частково неправда. Були такі проблеми, ну, але на сьогоднішній день маємо то, що маємо, і про що би хотілося поговорити. Не завжди продукція визначається тільки кінцевим обробітком і кінцевою кондицією, а все починається поетапно. Є декілька моментів. Перше, це є корми. Коли ми будемо годувати своїх тварин і готувати відповідні корми, які забезпечують нам якість і безпеку такої продукції, це є дуже важливий момент. І сьогодні ми впроваджуємо в Україні закон України про корми, який, власне, буде регламентувати і не давати можливості одержувати такі надприбутки за рахунок застосування якихось стимуляторів росту кормових добавок і так далі, що є, звичайно, небезпечним. Другий момент – це є застосування ветеринарних препаратів, гормонів, про які говорили в процедурі вже вирощування самої тварини. Бо можуть бути готові доброякісні корми, але знову ж не відповідальне застосування ветеринарних препаратів, кормових добавок. А ми знаємо, що сьогоднішніми технологіями, бройлерами технологіями, інтенсивністю розвитку тваринництва і удержання надприбутків, звичайно, таке є у всьому світі. Десь Європа пішла далі, напевно, і забороняє окремі субстанції застосовувати, а Америка і інші країни абсолютно це дозволяють, і тому треба тут теж бути уважним. І навіть коли ми будемо і тут мати повний порядок і одержимо доброякісну сировину, тобто м'ясо, мед, яйце, то, що цікавить людей, молоко, може наступати і наступає третій момент. Іде фальсифікація, заміна доброякісної сировини низькосортним, заміна іншими структурами і органами, які, зокрема, якщо стосується ковбасних виробів, про які ми будемо сьогодні говорити. І тому оці всі три етапи ланцюга, який ми називаємо від поля до столу, і разом з санітарно-епідемічною службою, держстандартом і споживачем чи їхнім правом на якісну продукцію, повинні підводити до того і піднімати завжди відповідно і реагувати на такі прояви, щоб в нас продукція була якісна і безпечна. Пане Ігоре, дякуємо вам. Я хочу нагадати, що наші глядачі можуть до нас додзвонитися. От в нас експерти, дуже цікаві люди присутні. Можете зателефонувати за номером, ми працюємо наживо, запитати те, що вас цікавить, і почути фахову відповідь. Також ви можете заходити у соціальну мережу Facebook, шукати групу, сторінку «Вечір у Львові» і також надсилати свої запитання. Ми їх озвучимо, і ви одразу отримаєте відповідь у прямому ефірі. А я хочу до пана Тараса звернутися. От сказали, що корми – це все впливає. А як це впливає? Що може бути, які можуть бути наслідки для людини, якщо вона вживає таку їжу з неякісної сировини? Ну, стосовно кормів, то… Це все залишається в м'ясі, так? Якщо… Ну, не все залишається. Корми мають вирішальне значення у рості тварин і у якості продукції тваринного походження. Проблема з кормами, то можна вести вам пару прикладів, які у всіх на устах були. Це проблема з діоксинами, коли було знищено практично все поголів'я в країнах там, Бельгії, Голландії, бройлерів.
Це проблема з коров'ячим сказом, так званим губчатоподібною енцефалопатією. Це проблема зараз із меламіном, який є і в продуктах харчування він попадається. Він викликає ракові захворювання. Але це все йдуть проблеми або фальсифікації, або якогось неправильного використання кормів. Бо існує така хибна думка, якщо якийсь продукт спортився, давайте його скормимо тваринам. Таке бути не може. Цей самий же ж проблема діоксинів була проявна одна з версій, і основна версія після виникла після того, що коли смажили на олії картоплю фрі і інші, оцю олію, щоб не викидати, давайте її будемо згодовувати тваринам. І як наслідок там утворювались діоксини, і ці діоксини попали у корми, а потім і через корми у продукцію тваринництва, м'ясо, зокрема. Стосовно ще два слова хочу сказати про кормові добавки і премікси, бо існує така хибна думка, що використання кормових добавок і преміксів знижує якість продукції тваринництва. Моя думка така, що це є абсолютно неправильно, а цілком з точністю навпаки. Застосування преміксів покращує продукцію тваринництва, зокрема м'ясо, яйця, молоко. Це чому? У тому випадку, якщо вони якісні. Якщо вони якісні, звичайно. І кормові добавки так само призначені тільки для покращення продукції тваринництва. Якщо вони якісні, а щоб їх застосувати офіційно, їх треба зареєструвати, як в Україні є, так і в Євросоюзі. І перед тим, як попасти на ринок, вони проходять ретельний контроль. Добре, пане Тарас, ми ще вернемося, скажімо, до системи годівлі, до цих преміксів. А тут, оскільки пан Ігор згадав санепідемслужбу, я хотів пана Павлєва запитати, наскільки санепідемслужба сьогодні може впливати от на ці процеси, про які ми говоримо? На сьогоднішній день впливати досить непросто на ситуацію. Тому я закликаю всіх громадян бути активними в питаннях організації свого харчування і придбання харчових продуктів. Чому я так говорю? Тому що ряд законодавчих актів останніх років зробили контроль за об'єктами, які виготовляють і реалізують продукти харчування, досить вибірковими. Що я маю на увазі? Закон про господарську діяльність, ряд положень Кабінету міністрів сприяють підприємцям і створюють всі умови для цього, щоб вони якісно, добропорядно виробляли свою продукцію і реалізовували її населенню. Але, як показують наші вибіркові перевірки, не завжди ми зустрічаємося з фактами тої добропорядності тих людей, які відповідають за якість харчування і його реалізацію. Чи, вірніше, продуктів харчування і його харчування. Пане Романе, наскільки я знаю, що зараз санепідемстанція переживає реформи, так? Ваші повноваження змінилися. Наскільки вони розширились чи звузились у ході цих реформ? Вони змінилися не настільки в порядку нагляду, як в порядку кількості осіб, які можуть вести нагляд. Значно, зараз, на сьогоднішній день, на території Львівської області зменшилося санепідустанов з 35 до 13, і відповідно зменшилась кількість людей, які можуть вести нагляд за об'єктами господарювання і надання ними послугами і виробництво продукції для населення. Наскільки це впливає на контроль якості? Я можу сказати так, що більше на це впливає ті законодавчі акти, які не дають можливості прийти і раптово обстежити об'єкт. А це є постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує всі контролюючі органи, які ведуть нагляд за продуктами харчування і в інших сферах, попереджувати об'єкт, який буде провірятися за 10 днів до самої перевірки. Що дає можливість, знову ж таки, не таким добропорядним господарюючим об'єктам, їх власникам, а зараз практично все, підготуватися до перевірки. І на момент перевірки можна побачити хорошу картину, належну якість продуктів. Пане Павлі, мається на увазі, якби ви нас з Вікторією попередили, то вже б ви нічого не виявили в нашій діяльності. Такого, це буде залежати все-таки від господаря, наскільки він швидко зорієнтується в тій ситуації. І тому абстрагуючись. Я хочу запитати в Ольги Щебентовської, власне. Ви займаєтесь перевіркою. Так, що ви знаходили в ковбасі, в шинці, в тих продуктах, які ви перевіряєте, що найстрашнішого ви там знаходили?
Ну, як правило, це іде заміна. Найперше, чим користуються виробники, це вони замінюють високосортну продукцію низькосортним, також субпродуктами. Дуже часто виявляємо субпродукти, такі як, які не дозволені просто, такі як селезінка, молочна залоза можна виявляти. Можна виявляти залози внутрішньої секреції за певними структурними і мікроструктурними характеристиками, які, згідно якого методу ми розробили, і ми це гістологічно бачимо, певну картину. І дуже часто виробники користуються таким моментом, що замість свіжого м'яса використовують м'ясо механічного обвалювання, в якому міститься, як правило, кістки, хрящова тканина, дуже велика кількість сполучної тканини, і це все методами кутирування, тобто змелення до дрібнодисперсної маси, так що фахівцеві дуже важко ідентифікувати, чи це є все-таки м'ясо свинина, чи це є воловина, чи це є курятина. І дуже часто шкірою фальсифікують продуктами, шкірою птиці, шкірою. А платимо ми як за 100% м'ясо найвищого сорту? Як вищого сорту, по рецептурі. Пане Ігоре, я хотіла вас запитати, ви згадали таке слово, як соя. Соя славиться тим, що вона найчастіше генно-модифікована. Що, які ще небезпеки в собі приховує соя? Ну, звичайно, не кожна соя і не всі продукти, які генномодифіковані, вони є шкідливі. Тут теж, напевно, Тарас Романович дасть роз'яснення, бо тут є певний нюанс, але відносно от фальсифікації продукції, то ви абсолютно правильно сказали. Є продукт, є рецептура і є ціна. І коли ми порушуємо рецептуру в плані того, що сказала Оля Щебентовська, звичайно, воно знижує собівартість тої продукції, і звичайний покупець, звичайний споживач, він їх ніяк не розрізнить, тому що йдуть відповідні смакові якості, це підганяється відповідними добавками, колір і так далі, і ніяк ви цього не можете розрізнити. І тому йдеться про те, коли ми купляємо якісь пельмені, м'ясопродукти чи тушку басу, ми би хотіли платити і мати той продукт, який закладений тою рецептурою. Для того нам на протязі певного часу вдалося, наприклад, по м'ясопродуктах затвердити декілька державних стандартів, які, власне, нормують відповідно, розробити методи і методики, які ми сьогодні впроваджуємо в лабораторії ветмедицини, і готуємося до того, що все-таки в процесі виготовлення м'ясних виробів ми могли контролювати за допомогою мікроструктурного методу, який ми розробили, впроваджуємо в Україні. Для цього ще, крім обладнання, потрібно мати спеціалістів. Ми готуємо курси, спецкурси вводити в ветеринарних факультетах, так звана гістологічна, технологічна гістологія, який дасть навики визначення і опрацьовані будуть власне на підготовчому студентському рівні. І коли закінчує студент вуз, він буде готовий до проведення таких досліджень. І це є проблема. В нас є глядач, я перепрошую, хоче долучитись до нашої розмови, запитати щось у наших гостей. Давайте його послухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже цікава і актуальна тема. Я би хотіла запитати. У мене є інформація, що в Україну ввозять м'ясо з-за кордону, направлене на утилізацію. Воно є на Львівщині. Чи це правда? І як його виявити, якщо так? Дякуємо за запитання. Можу я відповісти на це питання. Звичайно, цього ви не виявите і такого не може бути. Тому що особливо зараз останніми розпорядженнями уряду дуже є серйозний контроль по завозу і навіть по транзиту м'яса і м'ясопродуктів на територію України. Ви знаєте, напевно, випадки, коли з України попадало м'ясо в Росії, які були проблеми, і телебачення недавно це все освітлювало. І тому на сьогоднішній день
як ніколи надзвичайно контрольовані, є завозення кожної партії буквально під пильним наглядом не тільки нашої ветеринарної фітосанітарної служби, але це і є відповідальність інших силових структур, і тому так просто завести, тим більше для утилізації, де контролюється і записується кожна машина, яка входить в відповідні журнали і так далі, і контролюється відповідними, чи здійснюються відповідні перевірки, на сьогоднішній день такого практично, ну, думаю, що здійснити не можна. Пане Романе, хочу вас запитати. Ми згадали тут про ДСТУ. Наскільки можна взагалі довіряти тому, що написано на етикетках? Ну, головне, щоб воно там було написано. Зачасту на цьому не пишеться ні виробник, ні дату виготовлення, ні реалізація його, ні термін зберігання і в яких умовах він повинен зберігатися. Тому кожен громадянин, коли хоче придбати якийсь продукт, він повинен взяти цей продукт і подивитися, що на ньому написано. Якщо там написано, є ссилка на державний стандарт, тобто державні документи, які є, це найкращі продукти. Але це чи є можна вже їм довіряти? Ну, знаєте, повинні ми довіряти, тому що відповідальність за невідповідність того продукту тим нормативним документам, які вказані на даному продукті, несе виробник. І якщо ті дані є, ми завжди при лабораторних дослідженнях, якщо він не буде відповідати, можемо знайти його, і відповідне він понесе покарання. Це будуть штрафні санкції, заборона реалізації цього продукту, також штраф на всю партію цієї продукції. Є свої механізми. Але наші громадяни звикли довіряти не етикеткам, а, наприклад, бабусям з чесними очима, які розказують, що от це молочко від моєї корівки улюбленої, яку я там пещу, вигулюю, свіжою травичкою годую. Ну, чи можна вірити цим бабусям, чи насправді чи там проводяться на ринках перевірки? Ну, ринками займається більше ветеринарна служба. Довіряти можна, але якщо в літній час молоко під вечір купляючи на тому ж ринку чи в іншому місті, не встановленому для реалізації продукції, воно виглядає добрим, це вже є сумнів в тому, що воно дійсно є доброякісне і таке свіже, як вони розповідають. Скорше всього, що воно фальсифіковано або обробленими речовинами, які припиняють скисання цього молока. Будь-який продукт з нього потім не буде якісний, і він може нанести тільки шкоду здоров'ю. Тому я б не рекомендував все-таки купляти продукцію, яка торгується з вулиці. Ну, я відні технології дійшли до бабусі. Ви мене наштовхнули на зараз. Ми візьмемо глядача. Я тільки хотів сказати, що в Європі взагалі відсутня така практика, як продаж молока на базарі, отак як воно в нас продається. Це не є нормально. Воно не повинно так бути, якщо ви зі мною погодитеся. Абсолютно. У нас є глядач, давайте його послухаємо. Добрий вечір. Алло, доброго вечора. Я хотів звернутися до по екології навколишнього середовища. Є у вас там панство? На жаль, немає в нас сьогодні таких гостей. Ми говоримо сьогодні про харчові продукти. Якщо саме так, я хотів запитати, от дивіться, є дорога, кажуть, що треба купа грошей для того, щоб ями залатати. Питань немає, треба гроші. Скажіть, будь ласка, скільки треба грошей для того, щоб літо на приміському базарі, на привокзальному, не було смороду від того м'яса? Скажіть, будь ласка, я хочу почути. Будьте добрі. Дякую. Хто може відповісти нам на це запитання? Щоб не було смороду не було на привокзальному базарі. Це, на жаль, проблема не привокзального базару і не Львова. Це проблема, власне, напевно, всієї України. І це, що пан Роман теж заакцентував, є декілька моментів цього. І поки не буде переробки, тотальної переробки продукції, молока і м'яса на державному рівні, поки не будуть відповідні розроблені установи чи відповідні підприємства, холодильники, зберігання і так далі, то це буде в нас проблемно. І це не є проблема привокзального базару чи Львова. Це є проблема всієї України. І тут, звичайно, треба над цим, за цим пильнувати. І дуже гарно пан Роман на початку передачі сказав, може ви не заакцентували на тому увагу. Я вам скажу так, от що стосується, наприклад, молока. Одна таблетка хлорамфеніколу чи левомецетину, кинута жінку для
для того, щоб молоко не скисало, попадає в збірник, якщо це йде в збірник на м'ясо молочне переробне підприємство, і попадає на 3 тони молока в танкер, наприклад, ми його ловимо, і воно вже не може бути зреалізовано, тому що частину продукції ми контролюємо, яка йде в Європу. Зокрема, на сьогоднішній день Україна в Європу відправляє сухе молоко, казеїн, мед. І на сьогоднішній день підписана угода в Бельгії про експорт м'яса птиці. І вони вже ловлять цю таблетку, одну таблетку антибіотика в цьому молоці. Звичайно, ми виявляємо такі ситуації. А чи ми так само купуємо цю продукцію, яку ви перевіряєте? І ми, власне, про що йдеться, що ми, якщо купляємо в господаря, він теж так само може захистити. І починається, знову ж, проблема антибіотикорезистентності, тому що це споживають наші діти. І жінка може кожен раз собі літом, коли немає відповідних холодильників, а має 2-3 корови, використовувати такий, власне, хімічні засоби. І тут дуже важливо, власне, вертаюсь до того, що сказав пан Роман, що тут важлива пильність. Ми самі ради не дамо це. Тут дуже важливо сам споживач. Він повинен звертати увагу на етикетки, на маркування. Тому що рецептура є затверджена, прописана гарно, може бути на етикетці, і добросовісний виробник такої продукції, він несе відповідальність і може добросовісно виготовляти ту продукцію і за неї відповідати. А інший може фальсифікувати. І тому тут ні рецепту, ні підходу, однаково, що оцю ковбасу купляйте, цю не купляйте, немає. Бо сьогоднішня вона буде добра, а завтра вона вже може бути сфальсифікована. Ви згадали слово «страшне фальсифікат». У нас є так само відеодослідження Зоряни Тивін. Давайте подивимось про фальсифікат. Виробники офіційно гарантують якість та відсутність фальсифікатів. Але чого варті пустослівні гарантії, якщо аналізи зазвичай показують шокуючі результати? Заміну сировини низькосортними видами або взагалі незрозумілими субстанціями, сумішами спецій з незареєстрованими добавками, залишки гормональних препаратів, антибіотиків. Державних стандартів нині дотримуються, на жаль, не всі підприємства. Чинне законодавство дозволяє працювати за спеціально розробленими технічними умовами. Вимоги до якості занижуються і коригуються самим виробником. Та й загалом у сфері законодавства та стандартизації продукції велика низка нерозв'язаних проблем, і вони поглиблюються з погіршенням економічного стану в країні. Про здоров'я людей дбають не всі. Головна мета виробництва – прибуток. Фальсифікація білкових компонентів, зокрема, там як рибне борошно видають, яке є дуже цінне і поживне за рахунок амінокислотного складу і високого рівня протеїну, можуть додавати більш дешеве борошно, яке не засвоюється, то пір'яне борошно. Можуть додавати навіть, такі в нас були ряд випадків, і джерела неорганічного азоту. У великої ратої худоби, у корів, грубо кажучи, сечовина переробляється на азот, який засвоюють мікроорганізми, які відповідно продукують білок, який засвоюється організмом тварини великої ратої худоби і свиней. У свиней і птиці такої функції нема. І якщо ми вносимо корми з містом сечовини свиням і птиці, може в кращому випадку не буде продуктивності, а в гіршому випадку може бути і загибель тварин. М'ясні товари – одні з найдорожчих продуктів споживання, але ціна не завжди відповідає складу ковбаси чи фаршу. Під мікроскопом якісна ковбаса має виглядати ось так. Видно прошарки м'язової тканини. А це зразок ковбаси з магазинного прилавку. Перед нами зразок вареної молочної сардельки для дитячого харчування, який теоретично виготовлений по державному стандарту, який би мав містити 90% свіжої свинини і, можливо, тільки 10% білкових добавок і рослинних компонентів наповнювачів. Сардельки використане кутироване м'ясо з соєвими білковими добавками, які ми можемо бачити у вигляді округлих кілець рожевого кольору. І по площі гістопрепарату їх можна кількісно підрахувати, і ця кількість буде перевищувати абсолютно всі норми, які допустимі для виготовлення таких ковбасок. Це може перевищувати в 20-30 разів.
Мед ми зазвичай споживаємо, щоб оздоровитися, набратися сил. Але перевіряти його вміст не звикли. Виявляється, він таки лікувальний, бо може містити в собі навіть антибіотики. Виходячи із законодавства і європейського, і українського, використання антибіотиків для лікування бджіл заборонено. Але, на жаль, є така практика, що бджолярі не дотримуються, а часто навіть і не знають про цю заборону. Полохлорамфенікол – це антибіотик, який заборонений до використання в ветеринарії, але його можна додавати в молоко для того, щоб продовжити його термін зберігання. Це лише деякі результати досліджень. Багато чого ми з вами і не дізнаємося. Бо сьогодні ніхто не хоче казати правду про те, що ж знаходиться під яскравими етикетками. А ми, споживачі, мовчки як риби, їмо смачну отруту. Виникло бажання після цього сюжету купити собі мікроскоп і ходити з ним в супермаркети, на ринки. Вікторія, бо страшно. Сумнівно, чи він тобі допоможе, там згадано було в сюжеті європейське законодавство. Так от мені один фахівець з контролю за продуктами харчування в нашій державі сказав, що в нас отакі стоси цих законів, але вони всі проти споживача. Не знаю, чи пан Павлів зі мною згодиться. От, і я хотів би тоді так, щоб ми обмінялись думками, все-таки є законодавство, яке захищає нас як споживачів, чи його нема в нашій державі? Їсти чи не їсти ковбасу? От ну, мене їсти це треба, бо помираємо. Так, щось їсти треба. Так, так що їсти треба. Але я вам скажу тільки одно. Якщо люди мають сумніви на реалізацію, чи в таких умовах, чи не такого продукту, хай вони письмово звертаються дійсно в санепідслужбу, і ми будемо мати можливість більше їм допомогти в тому, що будемо мати можливість лишній раз прийти на той об'єкт, на якому реалізуються продукти харчування, і заставити їх реалізувати такі. Будьте активні. Так. У мене запитання до Ольги. Останнє запитання. Я хочу спитати. Без мікроскопа може людина визначити якісний цей продукт чи неякісний? Ну, якісь секрети, якісь поради, скажіть нам. Без мікроскопа, без відповідних методів, жодна людина і без лабораторії, і без лабораторних певних методів контролю визначити, чи якісний продукт цей, чи неякісний, неможливо. У нас є органи нюху, які ми можемо понюхати, органи зору ми можемо побачити, що все-таки структуру цього продукту. Але зараз є такі рослинні компоненти, які імітують тваринні компоненти. Тобто соя є відповідна, яка імітує волокна м'язові. Тому жодна людина, не маючи абсолютно ніяких методів і відношення до контролю, не може. Що ж, шановні гості, ми змушені з вами прощатися, але я думаю, ми повернемось до цієї теми, тому що вона дуже цікава і дуже є про що поговорити. Повернемось обов'язково. Я тільки хотів сказати всім нашим глядачам, беріть на озброєння пораду пана Павлєва, пильнуйте самі, якщо пишіть саме під інстанцію, бо вони розглядають тільки письмові звернення. Інакше толку в нас не буде. Ну що ж, дякуємо вам. Нашим ми гостям. Ми з вами прощаємося, а з нашими глядачами ми зустрінемось за декілька секунд. Залишайтеся разом із нами. Що ж, у нас, так, у нас до нас підходять нові гості. Добрий знайомі, вечір. Активні. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну що ж, я представлю наших гостей. До нас сьогодні прийшов Ігор Дешко, начальник відділу національності та релігії Львівської облдержадміністрації, також доктор філософських наук. Добрий вечір. Доброго вечора. Так, і також Степан Гелей, доктор історичних наук Львівської комерційної академії. Пане так, Степане, перед тим, як ми почнемо розмовляти, змусимо вас зняти краватку. Ви вже знаєте, рука потягнулася. Ну що ж, я думаю, розмова буде цікавою, а ми тепер можемо дивитися сюжет і коментувати його згодом. На вулиці Золотій у Львові є привабливий куточок для шанувальників історії та краєзнавців. І, власне, тут, у студентському гуртожитку кооперативного коледжу, діє музей історії кооперації у Галичині, який став змістом життя пані Любомири Баб'як. Цілий пласт історичної та духовної спадщини кооперативного руху в Галичині – церква,
Місія духовників у житті масових громадських організацій. Думаю, що немає жодного галичанина, який би з трепетом серця не згадував це ім'я. Митрополит Андрій був духовником Західноукраїнської кооперації. І на цьому стенді є його знаменитий вислів, що кооперація – це потіха народу, на якій опирається його добробут. Кооперативна ідеологія пов'язана з християнськими засадами, які є невід'ємною частиною ідеології кооперативного руху. Митрополит підтримував і словом, і ділом того, що він як духівник Західноукраїнської кооперації брав участь у роботі. Він був голова наглядової ради товариства «Дністер». Він віддавав свої землі для організації сільськогосподарської кооперації. Милованню на Франківщині були великі обшири землі з його власного маєтку, які він віддав під дослідну ділянку, де вирощувалось елітне насіння, кури, індики, для того, щоб розповсюджувати серед селян такі дослідні ділянки. За фахом пані Любомира – інженер-технолог. Своє життя пов'язала з облспоживспілкою. Колись навчалась у Львівському кооперативному технікумі, нині коледжі. А гуртожиток, де нині знаходиться її музей, був другою домівкою. І хіба це не доля? В моєму понятті церква і кооперація – поняття нерозривні. Того, що практично більшість усіх діячів кооперативного руху, керівників кооперативних центрів, були виходці із священичих родин. От на цьому стенді ми маємо Костя Левицького, засновника Краєвого союзу кредитового, засновника Краєвого союзу ревізійного, автора кооперативних статутів, який виховав 4 покоління кооператорів краю. Про кожен експонат та сподвижників головна охоронниця духовних цінностей знає як Отче наш. Усе це багатство не оминуло її серце і розум, і будь-яка розповідь як поезія і глибина знань. Тож, пане Ігоре, яку роль відігравала церква у розвитку, у створенні кооперативного руху на селі? Як це відбувалося? Ви знаєте, аби ми розпочали розмову про становлення кооперативного руху, ми повинні підійти до даної проблеми дещо ширше, проаналізувати ту соціально-економічну ситуацію, котра склалася в середині 19 століття в селах Галичини, і подумати, що спонукало церкву, громадський актив створювати громадські організації, зокрема і кооперативні спілки. В 40-х роках 19 століття українське селянство Галичини перебувало в дуже скрутному матеріальному стані. Місцеві поміщики, дідичі, шляхта зуміли провести через австрійський уряд дуже цікавий закон про пропінацію, який давав змогу тим ж поміщикам виробляти самостійно горілку, алкогольний мед, пиво, реалізовувати в межах свого маєтку серед своїх селян, виплачувати їм заробітну платню алкогольними виробами і в такий спосіб тотально їх закабалювати. Але шляхта була гонорова. Вона не займалася безпосередньо діяльністю в шинку, в корчмі. Вона наймала собі орендарів. Як правило, це були люди не місцеві, приїжджі, які з потрійною силою експлуатували місцеве населення, виплачуючи їм заробітну платню тими ж алкогольними виробами. І в 1840 році зібралися галицькі священники і сказали до себе, якщо ми попустимо ситуацію, з український селянин буде повністю деградований як морально, так і матеріально. В 1845 році при сприянні епіскопа Михайла Левицького брошнівський священник отець Іван Козанкевич зумів зібрати 5 тисяч осіб з навколишніх сіл і створити спілку тверезості, проголосити акт боротьби з пиятикою. Через кілька років аналогічні акції почали проходити по багатьох селах Галичини. Чому, власне, священники і громадські активні небайдужі люди взялися за ту справу? Тому що оті корчми, оті шинки, вони перетворювалися вночі у своєрідний сектор тіньової економіки, де продавали крадену худобу, коней,
крадене збіжжя, крадений врожай. Загалом люди ставали заручниками отої корчми, яка вже не виконувала функцію... Як такої корчми? Як закладу громадського харчування. Це був своєрідний осередок тіньового бізнесу того часу, який працював на закабалення українського селянства. Без сумніву, шляхта не могла спокійно миритися з ініціативою греко-католицької церкви. Вони писали скарги як в місцевий уряд, так і до Відня. Але Михайло Левицький отримав підтримку папи Римського, Пія IX, який благословив цю справу. Вона набрала великої масовості. В багатьох повітах Галичини селяни гуртом йшли в спілку тверезості. Проголошувалися акції боротьби з пиятикою, які породили масу громадських організацій – молодіжних, спортивних, жіночих. Згадаймо, у нас в Галичині є дуже багато хрестів тверезості, які покладені на тих місцях, де з ініціативи галицького жіноцтва була спалена корчма як осередок гріха, як осередок закабалення. Понині ті хрести привертають увагу як ініціатива народної енергії, спрямованої на єднання. Пане Ігоре, в нас є, я перепрошую, у нас є дзвіночок, глядач хоче долучитись до розмови. Давайте його послухаємо. Слухаємо вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Це пані Марія дзвонить. Я, між іншим, кінчила торгово-економічний інститут. Хочу сказати, що нам потрібно зараз те саме робити, що раніше робилося. Тому що села пусті, а ті, що залишилися, пиятика. Пане Ігор, я писала у обласну раду листа про те, що у нас у Львові незахоронений Іван Федоров, який друкував Біблію Федорович. Людина в сейфі на Коперніка закрита. Ми всі християни, нам повинно бути стидно, що у нас незахоронена людина у сейфі закрита на Коперніка, в музеї древньої книги. Будь ласка, зверніть на це увагу. Дуже дякую. Дякую. Значить, продовжую історію. Коли даний громадський рух набув великої активності, коли даний громадський рух фактично породив такі поважні організації, як «Просвіта», «Наукове товариство Шевченка», «Союз українок», на нього почали звертати увагу як місцева адміністрація, так і керівництво Австро-Угорської імперії. Епіскоп, митрополит Йосип Симбратович був викликаний до Франца Йосифа. Він мав з ним дуже цікаву розмову і змусив його піти з митрополитчого престолу, вважаючи, що його діяльність шкодить інтересам Австро-Угорської імперії. Франц Йосип змусив Симбратовича. Це Франц Йосип змусив митрополита Симбратовича скласти свої повноваження з огляду на масовість руху тверезості і народження нових громадських організацій, які перечили місцевій шляхті, які гуртували український народ у націю, які фактично створювали громадянське суспільство. Але папа Пій IX, який підтримував цю ініціативу, зробив епіскопом ще одного Симбратовича, Сільвестра, який ще активніше розпочав ту важливу, поважну справу. Пане Ігоре, можливо, ми дамо можливість ще пану Степану долучитись до нас? Взагалі вже пора підійти до конкретики, до кооперативного руху. Як почали народжуватися кооперативи? Пане Степане, як почали народжуватися кооперативи? Справа в тому, що ми дуже часто, коли говоримо про кооперацію, вважаємо, що це є якась так невеличка галузь економіки. Ну і, скажімо, можна нею займатися, можна не займатися, біди великої не буде, якщо і ні. Насправді, я вважаю, що кооперація – це є надзвичайно велика галузь нашої культури. З кооперацією пов'язано абсолютно все, в тому числі і наша національна незалежність. Тому її треба вивчати дуже ретельно, дуже глибоко. Бо в кооперації наша вся історія. Скажімо, як можна рятуватися, скажімо, від голоду, від отих поневірянь, від того всього, що переживало наше українське галицьке селянство? Перш за все, це потрібно об'єднуватись. І об'єднавшись, об'єднувати свої зусилля, скажімо, в тому числі економічні, землі і так далі, і тоді, значить, створювати якісь такі організації, які би могли
бути незалежними від існуючої ситуації. Коли розпочався цей рух на Галичині? Скажемо, в Галичині він розпочався приблизно в 70-ті роки 19 століття. Бо, скажімо, перші кооперативи виникли ще швидше, скажімо, в Харкові, ми це знаємо, але в Галичині фактично в 70-ті роки 19 століття. Фактично, перша така серйозна кооперативна організація – це була народна торгівля. Пізніше були створені і кооперація, скажімо, кредитова. Ще пізніше були і народні мистецтва, промислова кооперація так, і так далі. Маслосоюз. Маслосоюз і так далі. Але справа навіть не в тому. Йдеться про те, що, скажімо, як так вдалося із, скажімо, групи бідних селян створити організації, які зуміли виробляти стандартизовану продукцію і продавати її за кордоном. Не просто продукцію. От тут перед нами якраз була розмова про те, яка може бути продукція. Так найвищої якості продукцію виробляли, скажімо, галичани, будучи в кооперативах, і продавали її, до речі, в багаті країни Європи. І таким чином ставали, ну, якщо не зовсім заможними, то, по крайній мірі, про голод вони вже абсолютно забули. Що сталося потім? Куди це все поділося? Ви розумієте, справа в тому, що кооперація розвивалася до війни, вона вже була, вона вже мала цілу систему, до війни Першої світової, до 14-го року. Ну, світова війна, зрозуміло, не дала можливості кооперації розвиватися, а після війни вона дуже швидко відродилася. Буквально декілька років все стало на свої місця. І коли ми вже говоримо, шановні, про кінець 20-х років, а особливо 30-ті роки, то ми мали вже потужну економічну організацію, яка, скажімо, конкурувала на рівнях із польською, із єврейською, із іншими коопераціями. Мало того, скажімо, по деяких ділянках, скажімо, кооперативної діяльності, наша кооперація була на першому місці. Пане Ігоре, я бачу, ви принесли з собою велику книгу, і вона називається «Історія українського кооперативного руху». Так? Історія українського кооперативного руху. Бачите, яке поважне дослідження, яке об'ємне. Надрукована вона в Нью-Йорку в 1964 році, де зібрані прекрасні матеріали, які можуть слугувати нинішньому кооперативному єднанню, а фактично формуванню громадянського суспільства. Як кажуть вчені, українці надаються на кооперацію. Першою кооперацією була Запорізька Січ, де вільне селянство мало змогу об'єднатися і організувати економічне, політичне та військове життя. Знову ж таки, кооперація кінця 19 століття дала змогу ідентифікувати себе дуже багатьом українцям, які ще не мали того почуття національної гордості як такої. Недарма тоді було сказано, що кооперація дає змогу людині стати не тільки ковалем власної долі, а й будівничим долі своєї нації, майбутнім державним управлінцем. Кооперація захоплювала не тільки Галичину, як згадав пан Степан, перші кооперативи були створені ще в Харкові 1866, Київ 1868 рік. Хотів би нагадати, що Симон Петлюра, будучи редактором газети «Українська життя» в Москві, друкував українських кооператорів, ділився досвідом кооперації як такої. А в часи Української Народної Республіки рекомендував міністрами до уряду УНР діячів української кооперації. Ну, скажімо, Коліюх став міністром торгівлі, Мартус – міністром земельних справ, Стасюк – міністром продовольства. І дуже багато людей… Туган Барановський. Добре, пане Ігор, так виходячи з дзвінка цієї пані, яка до нас дзвонила, і казала, що це треба робити зараз. Тобто ви погоджуєтесь з нею? Я не то, що погоджуюся. Ми дивуємося, що впродовж 20 років в українській державі не створено середнього класу, основи громадянського суспільства, а ми мали всі засоби це створити, зокрема, і досвід кооперативного руху 19-го та першої половини 20-го століття. Власне, кооперативний рух є противагою монополії, є противагою хижацького лихварського капіталізму, як такого. Це розуміли ще тоді, про це говорив Шептицький, про це говорив Іван Франко. Пан Степан хоче сказати про Шептицького.
Ну, я хочу сказати, шановні, що ми могли би сьогодні говорити і про роль духовенства взагалі в розвитку кооперації, оскільки, якщо йдеться про селян, то в селі священик був фактично єдиним інтелігентом, єдиною освіченою людиною. І тому, як правило, священики брали на себе і роль організатора кооперації, і в спостережних радах вони працювали, в дирекціях тобто працювали. Тобто ви маєте на увазі, що ініціаторами, абсолютно, як правило, були ініціаторами, і організаторами, і так далі. Пане Степане, я от хочу, в нас, на жаль, час збігає просто невблаганно, хочу запитати. От пан Ігор згадав, що всі основи в нас є. Що ж бракує, на вашу думку? Якщо йдеться про сьогоднішній день, так, на сьогодні, то я хочу сказати, що нам потрібно сьогодні. Ну, перш за все, нам потрібно, щоб ми мали іншу систему влади. При сьогоднішній системі влади ми не будемо мати громадянського суспільства в повному розумінні цього слова. Ми не будемо мати середнього класу, який би ми могли мати. Чому? Тому що олігархічний стан олігархічний, він не дає цього зробити. Розумієте? Ви подивіться, які ми закони приймаємо. Ви подивіться, як ми ставимося до того формування середнього класу. Якби, скажімо, закони сприятливі були, то наші молоді люди не їхали би за кордон, 5 мільйонів чи скільки там тих мільйонів, а тут творив би, скажімо, ту ж саму кооперацію. Добре, пане Ігоре, ви розумієте, про яку іншу систему влади пан Гелей говорить? Значить, я хочу сказати, знов повернути нас до витоків кооперативного руху і згадати звернення митрополита Шептицького о квестії соціальній, в котрій він стверджував, що священник, який не займається організацією читальні, організацією комори продуктової, організацією спілки громадської позики, не може бути на парафії духовною особою. Тобто він навертав духовних осіб до роботи економічного характеру і стверджував, без фундаменту матеріального неможливий розвиток духовний. Не менш важливим є і те, що Іван Франко чудово розумів ситуацію. Згадаймо його новелу «Хома», де описаний священник, котрий не стільки займається навертанням людей до молитви та церковних літургій, як організовує їх до створення громадських кооперативів, до справ реальних і в такий спосіб до реалізації промислу Божого. Це є ще один приклад того, як церква і громада єдналися в дуже складній економічній і політичній ситуації. Добре. І знайшли вихід. То вони сьогодні так само мають єднатися, щоб шукати вихід з тої ситуації, в якій є українське село. На жаль, наш час добіг кінця. Ми дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Змушені з вами прощатися. Дякую, що прийшли до нас у студію. До побачення. А глядачам нагадуємо, за декілька секунд будуть нові гості і нова тема. Що ж, у нас вже наступні гості. Вітаємо вас у нашій студії. Я почну представляти їх. До нас прийшов отець Андрій Платош, Селезіанське згромадження Української греко-католицької церкви. Добрий вечір. І також отець Григорій Швед, також Селезіанське згромадження Української греко-католицької церкви. А говорити ми будемо про мощі святого Івана Боско І про те, що вони прибувають до Львова. Так. Я знаю, що це не випадково, так? Львів пов'язаний із цим святим, так? Розкажіть нам, будь ласка, що це за людина була? Святий Іван Боско народився на півночі Італії, в П'ємонті, в 1815 році. Відчув з дитинства особливе покликання до священства, але не тільки до священства, а стати апостолом, педагогом молоді. Бо вже ставши священником в 1841 році, він почав збирати з вулиць Турину в той час в такому жалюгідному стані дітей, юнаків опущених, яких він шукав, збирав, навчав,
займався ними, вів їх до Бога. Пане Отче, я вас переб'ю, але можна показати нашим глядачам, ви принесли з собою фотографію. Ви розказуєте паралельно, ви а наш оператор... дайте мені, а я так, так щоб оператором було зручніше, я знаю, ми що покажемо він був педагогом, який розробив методику соціальної педагогіки або запобіжну систему виховання. Що це таке? Ну, власне, запобіжна система виховання святого Івана Боскова, яким він є засновником і який втілив в життя цю систему, складається з таких трьох елементів. Він називав це стовпи виховання. Це є розум, релігія і любов. Тобто три точки, на яких він опирав свою ту систему виховання. Чому запобіжна? Запобіжна система полягає, власне, в тому, щоби зорганізувати життя молодої особи в такий спосіб, щоб запобігти якимсь проявам чогось такого, що не потрібно. Чи то гріх, чи то якісь такі непотрібні негативні речі, явища. Тобто запобігти якомусь зло. Зрозуміло. А я ще хотів отця вас запитати. Ну, він вважається вихователем молоді взагалі. І я правильно розумію? Чи він найбільше працював з молоддю там по цій своїй системі? Я вже казав, отець Андрій, направду, працював багато з юнаками, особливо з тими найбіднішими. І десь завдяки тій своїй праці, направду, міг випрацювати оцю запобіжну систему, про яку говорив отець Андрій, і за якою також живемо дотепер і ми, і працюємо, і вкладаємо її в нашу працю, в наше виховання, не тільки юнаків, а також і дівчат, в загальному цілої мови, всієї мови. Я знаю, що справа отця Боско поширилася на Галичині. Розкажіть нам про це, будь ласка, детальніше. Так, справа отця Боско поширилася зараз у 130 країнах світу, зокрема також і ми в Україні присутні. Ще в минулому столітті, в 1930-х роках, відбули перші групи юнаків з Галичини, щоб стати салезіанами, продовжувачами справи святого Івана Боско. От митрополит Андрій Шептицький дуже підтримував цю справу, писав листи під бадьору, щоб вони виховувалися і поверталися на Україну і працювали в нашій церкві між українською молоддю, вели її до Бога, навчали, виховували. І так як знаємо, що сталися такі часи, і Друга світова війна, і потім комуністична система не дозволяла церкви, і церква була переслідувана, тому салезіани не могли повернутися в Україну, аж повернулися в 1991 році з незалежністю України. І на Личаківській, на вулиці Личаківській, в храмі, колишньому храмі Остробрамської Богородиці, а зараз це покрови Пресвятої Богородиці, зародився перший осідок салезіан в Україні продовжувачами справи того великого апостола молоді і святого. І зараз ми маємо таких 6 наших монастирів, домів, де ми працюємо тут вже на Україні, дякувати Богу. Я хотів вас запитати, взагалі, скажімо, от чим згромадження салезіан вирізняється від інших там згромаджень Української греко-католицької церкви? Можна про щось таке говорити? Ну, так? Фактично, думаю, що кожне згромадження монаше працює, скажімо, із молоддю, має контакт з вихованням дітей чи дітей-сиріт, чи дітей опущених, які не мають де жити. Безпосередньо ми конкретно працюємо з молоддю і своє життя посвячуємо Богові заради цієї молоді. Ну, а саме походження за салезіяни, що це означає? Салезіяни, значить, коли ще святий отець, не святий, ще коли отець Боско був молодим священником, власне, і вирішував, де, власне, як посвятити своє життя, і вирішує своє життя посвятити найбіднішій молоді, мав духовного провідника, який йому, власне, порадив наслідувати святого Франциска Сальського. І, власне, ось коли вже потім дійшло до цього, що діти, які були при отцеві Іванові Боскові, йому почали допомагати у вихованні цих юнаків, які постійно приходили до ораторії. Місце ораторії з латинської мови означає місце молитви, але не тільки. Власне, отець Іван Боско збирав молодь для того, щоб якось їм запропонувати цей метод виховання, праці, їжу, дім і так далі. Власне, ось ці юнаки, коли вирішили допомагати отцеві Іванові Боскові, він вирішує створити це згромадження і дає ім'я Салезіани, щоб завжди пригадувати ось цього святого Франциска Сальського, який характеризувався двома рисами – це є доброта і ласкавість.
Скажіть, скільки вже років у цій методиці, яку розробив Святий Отець, і, власне, чи діє вона так само, як він її розробив зараз? Чи ви її видозмінили трошки? Відповідно, головні засади цієї методи – любов до молоді, прагнення зробити щось для неї доброго, вести її до Бога, вказати шлях для зросту, шлях справжнього щастя. І вони завжди залишаються, але беруть окраски різних контекстів, де розвиваються, де працюють салезіани, де здійснюють свою місію. Найголовніше в тій методі – це є радість, радісна атмосфера, яку і родинна атмосфера, яку стараємося створити між молоддю. І це відрізняє наше також згромадження, бо їх святого Івана Боску називають радісним, святим радості. Він постійно казав, що наша святість полягає бути завжди радісними. І ще його такі Такий вислів є дуже цікавий, дехто так дивиться на цей вислів з оригінальністю. Диявол боїться радісних людей, каже, втікає цікавий від таких. Там. А чи знаходить ця метода зараз відгук у сучасних молодих людей в серцях? Знаходить, бо маємо дуже багато молоді, з якою ми сконтактуємо, і їм подобається та атмосфера, і поширюється воно вже і в різні куточки нашої України, так що, думаю, що... Ну, я думаю, що нам ще варто повернутися взагалі до цієї мандрівки мощей Івана Боско, це з нагоди 200-ліття його, я так розумію. Так. І взагалі, ви можете розказати, от як і де вона почалася, і, скажімо, які етапи вже пройшли? Паломництво мощей відбувається в рамках 200-річчя від дня народження і розпочалося у 2009 році, коли ми святкували 150 років нашого згромадження. І від того часу вже подорожує по Латинській Америці, і Південній Азії, Індія, вже тепер є в Європі. І наша черга в Україну випала на 2013 рік, і з Хорватії мощі святого переїдуть в Одесу 29 числа вже. Тобто починається... Тобто 29 березня. Так, вже вступлять на нашу землю в Одесі. Ми маємо цілий такий проспект, місць, де будуть. Наш оператор візьметь. Скажіть, будь ласка, коли вони все-таки потраплять у Львів і де можуть львів'яни вклонитися? Добре. Перед тим, як перейду конкретизувати щодо міста Львова, де будуть мощі, значить, хочемо запросити львів'ян і гостей міста, наприклад, на такі організовані заходи, які готують до приїзду мощей. 29 березня ми розпочинаємо дев'ятницю до святого Івана Боску, яка буде відбуватися кожного дня 18:00 в церкві, в храмі Прокрови Пресвятої Богородиці, щоб випросити особливі ласки. Наприклад, для чого ті почитання мощей? Тому що люди звертаються з особливими потребами, з особливими ласками, випрошують, вимолюють його заступництва. Також мощі святого Івана Боску є для того, щоб прислухатись до його системи виховання, попросити заступництва справи виховання молоді. Його Іван Павло ІІ в 1988 році проголосив батьком і учителем молоді. І тому він є покровителем молоді. Тоді молоді особи можуть підійти до святого, попросити його заступництва, також педагоги, вчителі, зблизитися з його системою виховання. Отож, ми запрошуємо львів'ян і гостей міста 30 числа, 30 в суботу, 30 березня о 14:00 на Погулянці, центр творчості дітей і юнацтва Галичина, Погулянка, перегляд фільму «Дон Боско» буде безкоштовно, так що можете дізнатися про святого та про його життя. А 31-го в неділю запрошуємо всі на чудову музичну виставу, мюзикл чи рецитал, як би там називати, називається «Мастро Боскетті», скульптор і його дива. Наші молоді салезіани, брати салезіани разом з молоддю організували таку виставу на такому гарному рівні, де розповідають про скульптора, який викарбовує душі, серця молодих в такому гарному плані, так що ми запрошуємо відвідати.
Отож, можу пройтися коротенько. Добре, шановні ці, ми зараз пройдемося. Я хотів вас запитати, я тут якраз в цій програмі побачив, тобто мощі будуть до нас йти з Тернополя. Я думаю, то ви їх будете зустрічати якось, як це буде відбуватись десь там? Будемо зустрічати їх о 5 годині 6 квітня, в суботу, по дорозі з Тернополя, десь тут посередині Личаківської, з тої сторони, з Винник. І також вони вступлять і до Винник. То так ще ми не розголошували, вони також вступлять до Винник, бо там також наш монастир є, і коротенько буде такий відбір. Це 6 квітня. 6 квітня, в суботу. І о 17-й передбачена процесійна зустріч мощей Святого Івана Боску у Львові, потім буде велика вечірня з Литією, молитва до Святого Івана Боску і нічні чування. А де це все буде відбуватися? В храмі Покрови Пресвятої Богородиці, вулиця Личаківська, 175. От. Дякуємо. А в нас є глядач, ми встигаємо ще взяти його, і він хоче задати вам своє запитання. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Павло, скажіть, будь ласка, як у концепції вашого святого є радість боротьби зі злом, зокрема, з українською владою, ЖЕКами, там, нашим міським головою? Дякуємо вам за запитання, але я, напевно, вас випереджу і скажу, що ми говоримо про святого, який поклав своє життя, щоб виховувати молодь, виховувати дітей-сиріт. Це трошки питання не підходить нам, але дякую, що ви нас дивитесь. Хочемо сказати, що 8 квітня мощі переїдуть до архікатедрального собору Святого Юра, церкви Юра, і там також буде змога бути, почитати святі мощі. От, дуже цікава програма, не знаю, чи доречно зараз висвітлювати, чи говорити, що поступово буде в цьому, ну, чи маємо час. От, чи говоріть, поки в нас якийсь час є, значить, я думаю, що це добре, буде значить, корисно для всіх. Добре, 7 квітня, тобто 6-го, почнемо з суботи, 6 квітня в храмі Покрови Пресвятої Богородиці на вулиці Личаківській, о 17-й почнеться велика вечірня зустрічі мощей, там відбудуться молодіжні нічні чування, які буде проводити молодь. І вони вже готують їх, дуже цікаво, тому запрошуємо молодь Львова прибути на ті чування вечором о 20-й годині з 6 на 7 число. О 7 числа, 7 квітня, неділю, літургічне свято Благовіщення Пресвятої Богородиці почнеться з утрині о 5 годині, в 6 годині буде свята літургія з почитанням мощей, в 8:30 також свята літургія з почитанням святих мощей, в 11:00 архієрейська свята літургія з почитанням мощей. Отче Андрію, я вас переб'ю, перепрошую, у нас завершується час. Mm-hmm. Я думаю, ми цю всю програму розмістимо на своїй сторінці, і наші глядачі зможуть... І всі будуть знати, і об'єкти, де це буде, краще буде час. Сприйматися, я думаю, ніж не так. Ви нам передасте цю інформацію. Ну що ж, ми змушені прощатися. Дуже дякуємо вам, що ви прийшли. Нам дуже цікава була бесіда. Інформація, я думаю, дуже хочемо подякувати нашим глядачам, що ви з нами залишаєтесь. Ми вас дуже любимо. Бажаємо вам гарного вечора і нагадуємо, завтра ми будемо говорити про бізнес із людським обличчям. Завтра ми вийдемо в незвичний час о 19:50. Дочекайтеся нас. Буде цікаво, розкажемо про соціальне підприємництво і як воно допомагає вирішувати наші побутові проблеми. До побачення.